Ці юнаки та дівчата – представники різних навчальних закладів із майже 20 країн світу. Їх об'єднує постійне бажання вчитись та відкривати для себе нові горизонти. А ще вони – учасники міжнародної аполітичної, некомерційної, нерелігійної організації студентів європейських технічних вишів, яка має назву BEST. BEST – це абревіатура від Board of European Students of Technology, і це Рада студентів технічних університетів Європи. Це об'єднання активних студентів, які хочуть допомогти іншим студентам зробити їх життя яскравішим, веселішим і отримати якусь цікаву освіту поза класом, поза аудиторіями, не в університеті. І от, якщо коротко, то BEST займається організацією різних подій для освіти студентів і для культурних обмінів. Ось уже понад 20 років юнаки та дівчата мають змогу пізнавати різні культури, подорожувати та обмінюватись досвідом з іноземними студентами. Одним із основних подій в організації є сезонні академічні курси. Взяти участь у них можуть студенти університетів, на базі яких існує організація BEST. В BEST є досить складна система, як подаватися на ці всі курси. Такого роду курси відбуваються кожного сезону. Тобто літо, осінь, зима, весна. І вони організовуються такими самими локальними групами, як в нас тут у Вінниці, в різних містах, в різних країнах. І на кожен сезон потрібно подавати заявки. От, наприклад, на літній сезон треба було подавати заявки на початку весни. Тобто організація почалася ще з зими, відповідно. Навесні вони подавали заявки, ми відбирали учасників, потім вони підтверджувалися. Цього літа гостей з Європи вітали вінницькі студенти. Адже саме у нашому місті проходив міжнародний освітній курс з архітектури «Back to the Future of Architecture». Тривав він 9 днів. Більша частина – це цікаві лекції та практичні заняття. Серед учасників – кіді з Пекіну. Я родом з Китаю, але навчаюся в Норвегії. У Вінницю приїхав по програмі обміну досвідом і за новими відкриттями. У вас чудова країна. Про це говорять навіть кольори вашого прапору на браслеті, який мені подарували сьогодні. Це кришталево чисте небо та пшеничне поле, це гармонія і це чудово. Сьогодні юнак – студент одного із провідних технічних вишів Норвегії. До цього вже встиг отримати дипломи вищих навчальних закладів Фінляндії та Америки. 2 роки я навчався у Фінляндії, 2 роки у Норвегії. Навчання в Норвегії нетипове. З одного боку, це європейська країна, але вона не входить до Євросоюзу. Там дуже унікальна система визначення рівня підготовки студента. Вона лояльніша у порівнянні з американською. У Сполучених Штатах потрібно дуже багато працювати над собою, а у Європі навчатися значно легше. Норвегія – країна романтична та загадкова, розповідає Кіді. Знайома ще зі сторінок дитячих казок. Але навчання там дуже дороге, як, власне, і самий рівень життя. У Норвегії дуже дорого жити. І дуже високі вимоги до спеціалістів. Але все залежить від вас самих. Я ось працюю асистентом у дослідній лабораторії у школі. Я там отримую зарплату. Не дуже високу, але вистачає на оплату житла та всілякі витрати. На житло, до речі, я витрачаю найбільше коштів. І для багатьох молодих спеціалістів це велика проблема. Тому без підробітку у Норвегії важко жити. Відвідав уже чимало країн, познайомився з їхніми звичаями та традиціями. Дізнався про навчання у різних європейських університетах. Україна не перша країна, яку я відвідав. Я об'їздив майже усю земну кулю. Був в Африці та Індії. 2 роки провчився у Сполучених Штатах. 2 роки вчився у Фінляндії. Тепер ось живу у Норвегії. Тому не варто боятися змін у житті, адже це завжди новий досвід та нові емоції. Нове повністю все. Серед величезного архітектурного розмаїття на земній кулі має і свої улюблені міста. Найкращі міста – столиця Ісландії, Рейкявік. Чудове місто. Там просто фантастична архітектура. Метрополіс у кишеньковому масштабі. Куди б ви не пішли, там усе виглядає просто неймовірно. Познайомитись із європейською архітектурою вирішила і студентка з Молдови Адріана. До України у рамках цього проєкту завітала вперше. Слышала много про Винницу, я знаю, что это красивый город, интересный город. Тут были несколько из моих друзей, они посоветовали мне посетить город, так что я решилась. Архітектура у родині дівчини – це уже справжня сімейна традиція, яку вона вирішила продовжити. Нравится мне рисовать, и
Так где-то в 7 классе я решилась, что я хочу стати архітектором і щось поміняти в своєму місті. Що ж стосується навчання, учитись завжди легко, коли тобі це подобається, розповідає Адріана. Так как я учусь на архитектора, это довольно сложно, много проектов, но они очень разные, очень познавательные. Ну как, я должна учиться 6 лет. Як і у багатьох навчальних закладах, у Молдавському технічному університеті існують свої цікаві студентські звичаї та традиції. Про одну з них нам і розповіла Адріана. Є такий... Не знаю, как сказать, на молдавском это «баул бобочелар». И эти студенты знакомятся между собой, немножко празднуют, там есть и конкурсы всякие разные интересные. Після попереднього знайомства з учасниками організатори вирішили зробити відпочинок більш активним та вигадали цілу низку цікавих заходів, одним із яких був сіті-ралі. Це такий собі квест, у якому учасники повинні виконати кілька завдань. Всього завдань є 7. Вони є біля башні, біля парку Гагаріна, на річці ось цій біля арки. Біля універмагу, біля магазину «Рошен», а також біля пам'ятника Ретинова. Біля кожного з локацій в них є своє завдання. Наприклад, біля башні їм потрібно було знайти українця, хлопця і дівчину, і станцювати з ним український танець. Головне завдання квесту – познайомити наших гостей з Вінницею та продемонструвати її архітектурні родзинки. Розпочали на Європейській площі. Поділившись на команди, учасники розпочали виконувати завдання. Одне з них – запросити на танець когось із перехожих. Як виявилося, не так же це й просто. Давайте я покажу одне упражнення просто, але не складно. We have to dance all together. Це українське движення народу. Одне я покажу просто. Я не буду приїхати. Ви повторите, так? They show you the Ukrainian dancers. Okay. That's it, one. Let's start with something easy. Для них на даний момент було найскладніше заспівати пісню, тому що навіть почувши її в оригіналі, було складно її прочитати англійськими словами. Тобто ми мали слова для них, текст, і вони пробували співати, і це було весело, було кумедно, але для них це було складно. Так, ну, і ще було складно знайти людину, з якою можна було танцювати. Всі українці були дуже скромні, всі боялися затанцювати. Ще й зробити фотографію, відео, як доказ, було дуже складно. Під час виконання завдань учасники продовжують знайомитися між собою. Елія – майбутній інженер з Іспанії. Навчається він у Мадриді, опановує усі тонкощі телекомунікацій. Навчатися, каже, не так вже й важко. Я не думаю, що це важче, ніж у інших європейських країнах. Взагалі, у нас там дуже гарні стандарти для архітектурних та інженерних шкіл, у яких ми навчаємось. Буває тяжко складати іспити із інженерії, але це можливо зробити, якщо постаратись. Студенти в Іспанії – народ активний та постійно вигадують щось новеньке та цікаве. Так, як розповів нам Елія, у кожного студента будь-якої спеціальності є свої покровителі.
В університеті проходить більшість наших свят та заходів, але кожна школа, я маю на увазі кожна інженерна школа, має свого святого або покровителя. Це ми самі вигадуємо таких покровителів для кожної школи. Наприклад, у архітекторів це святий цемент, той самий матеріал, який використовується при будівництві будинків. Це і їхній покровитель, якого вони вшановують на своїх вечірках. До України юнак приїздить уже вдруге. Я побував у багатьох містах, і це моя друга поїздка до України. Я думаю, що це найкрасивіша країна з усіх, де я побував. Я був у Києві та Запоріжжі, а до Вінниці приїхав вперше. А ще у вас дуже дружня країна. Коли їхав сюди, думав, буде трохи по-іншому. Але у вас дуже відкриті люди, а я побував у багатьох країнах, тому можу робити висновки. Відзначив він і місцеві архітектурні пам'ятки, ті будівлі, до яких ми, вінничани, так звикли у закордонних гостей, викликають справжнє захоплення. Вона дійсно крута. Я маю на увазі, у вас тут цілий мікс різних історичних епох, і вона дуже відрізняється від іспанської. Я думаю, у вас я відкрию щось нове для себе. Допоки ми спілкувалися з Елія, учасники команди продовжували виконувати завдання. Одне з них – заспівати відому українську пісню. Організатори вирішили, це має бути композиція «Все буде добре» від гурту «Океан Ельзи». One, two, three. Все буде добре, настане наш час. Але заспівати – це лише перший крок. Потрібно було заспівати так, щоб заробити кошти, як це роблять вуличні музиканти. На них купити цукерки, які стануть лотом у наступному завданні. Але спочатку юнаки та дівчата прямують до будівлі Вінницької обласної державної адміністрації. Їхнє головне завдання тут – написати документ, у якому вони пропонують покращити студентське життя. Під цим документом потрібно зібрати не менше 20 підписів. Student? Just sign, please. Okay. А ось і час цукерок. Подолавши шлях від облдержадміністрації до Центрального парку культури і відпочинку, на юнаків та дівчат чекає наступне випробування. Вони повинні пригостити цукерками перехожих. Завершується сіті-ралі на площі перед Центральним універмагом. Останні випробування для наших гостей – ось це варене яйце. Воно має цілу історію. Найцікавіше – це було зварити яйце. І ми з цим успішно впорались. По-перше, ми були впевнені, що ми впораємось. По-друге, нам потрібно було якось спілкуватися з людьми. І ми малювали їм картинки, на яких вказували, що нам потрібно зварити яйце. Зрештою, ми зварили його у ресторані, але спочатку довелось малювати курку, потім яйце, потім кастрюлю. Якось так пояснили кухарю, що нам потрібно. Це завдання стало для учасників найцікавішим, а ось серед найважчих визначили наступні. Я думаю, найважчим було завдання запросити людей затанцювати з нами, і важко було співати. У нас був музичний супровід, але він нам не дуже допоміг. Наша українська не дуже хороша, тому було важко спілкуватися з людьми. Хемал до України завітав уперше. Розповів, його дуже приємно вразило наше місто. Перше, що я хотів би відзначити, Вінниця – дуже чисте місто. Я приємно здивований. Багато хорошого чув про Вінницю. Дуже зелене місто. У вас ще дуже гарний політехнічний університет. Там ми познайомилися з багатьма талановитими студентами. Вони дуже щирі і відкриті. Сам юнак із Кенії, але навчається у чарівному італійському місті Турін.
Система освіти в Італії дуже відрізняється від багатьох європейських. Вона дуже закрита. Там багато лекцій і дуже мало практики. І тому я дуже люблю такі програми по обміну досвідом, де можна познайомитись із студентами з інших країн. У моєму університеті теж є багато іноземних студентів, а ще він знаходиться у дуже мальовничій місцевості у П'ємонті. Тому у вільний час ми багато катаємось на лижах, адже це північна частина Італії. Протягом кількох днів юнаки та дівчата розповідали про свої університети, ділилися таємницями та відкривали для себе нові горизонти.